Тарифи на газ можуть знову зрости. На цьому наполягають у «Нафтогазі». Компанія вирішила оскаржити постанови уряду, які зобов'язують НАК не підвищувати ціни на газ для населення. Про це повідомили у прес-службі окружного адмінсуду Києва. Наразі там вирішують питання про відкриття провадження за цим адмінпозовом. Я нагадаю, що підвищувати тарифи «Нафтогазу» уряд заборонив ще у червні.